Вітаю, Шеннон. Дякую, що ви сьогодні з нами. Дякую, Олено. Рада бути з вами і говорити на одну з найцікавіших тем – жіноче лідерство у політиці. Так, тема справді надзвичайно цікава. Я б дуже хотіла почути ваші поради, адже у вас за плечима так багато досвіду. І сьогодні я б хотіла б говорити речі, які є дуже важливими для жінок, які будують політичну кар'єру або вперше балотуються на лідерську посаду. Тож, що би могли порадити жінкам, які все ще сумніваються, чи робити цей крок? Адже часто це непросте рішення, і жінкам потрібна підтримка. Як ви вважаєте, що могло б допомогти жінкам подолати упередження і стереотипи, щоб все ж таки зробити цей важливий крок до керівної посади? Так, це складне і важливе рішення, ви маєте рацію. Я думаю, варто почати з визнання факту, що жінки вже грають активну роль в політичному лідерстві щодня. Часто без гучного титулу, без особистого водія, офісу і таблички на дверях. Жінки – політичні лідерки від природи. І я не применшую цю думку, кажучи, що ми виконуємо цю роль в сім'ї. Звісно, виконуємо. Однак ми також займаємося цим в наших спільнотах. Тобто там, де ми почуваємося найкомфортніше, нам легко бути лідерками. Зазвичай це такі неформальні місця, як спільноти в громадянському суспільстві, школи, заклади освіти, профспілки. У таких місцях ми активно залучені до політичного лідерства природним шляхом. Отже, ми все це робимо, навіть якщо не отримуємо визнання. Однак ми знаємо, що кожна державна структура у світі створювалася чоловіками для чоловіків. Тому не дивно, що жінки дивляться на виборчі позиції та не розуміють, чому я маю пройти через це, щоб досягти цього. Але ми також знаємо, що коли жінки все ж вирішують пройти через виборчу кампанію і позмагатися за посаду, результати показові. Вони не просто трохи кращі, а вони пропорційно кращі. Отже, коли жінки роблять такий вибір, це прогрес і позитивні зміни не тільки для них та їхніх сімей, а й для майбутнього. Адже коли жінки обіймають лідерські посади, відбувається незворотний процес. Ці зміни дуже важливі для наших демократичних країн, зокрема. Отже, найперше, що варто зробити жінкам, це усвідомити, що вони і так вже це роблять, без визнання. Мисліть стратегічно щодо того, як використати свої лідерські здібності під час кампанії, яка може супроводжуватись приєднанням до певної політичної партії. Як ці навички використати на політичній посаді? Жінки можуть не тільки боротися і перемагати, а й керувати та бути лідерками. Вони можуть робити і те, і інше. Дякую, я повністю з вами погоджуюся. Жінки мусять подолати декілька кроків, а можливо багато кроків, щоб усвідомити можливості, які стоять перед ними. Це усвідомлення може стати навіть поворотною точкою їхньої кар'єри. Ваш досвід дуже широкий. Ви допомогли, напевно, тисячам жінок у всьому світі досягти лідерських посад і осягнути свої можливості. Отже, з вашого досвіду, я знаю, що важко дати якусь універсальну пораду, але, можливо, є якісь необхідні кроки або список кроків, про які варто пам'ятати жінкам, коли вони вже зробили вибір і готові досягати цілей. Ви маєте рацію. Я мала честь працювати з багатьма жінками, які були повноправними політичними лідерками. Рішення щодо того, чи вони збираються стати лідерками на високому політичному рівні – це важливий вибір.
Я працюю з жінками вже декілька десятиліть, спостерігаю за їхнім професійним прогресом. У нас було декілька дуже цінних розмов про пріоритети, які мають визначати жінки на цьому шляху побудови політичної кар'єри і підтримки власних досягнень. Під час цих розмов ми зупинилися на 5 основних пунктах. Я швидко розповім про них. Перший пункт – планування і розуміння щоденних складнощів. Треба побудувати структуру, яка бере це до уваги. Це непросто, адже політика – це про складні комплексні проблеми, які вирішити дуже складно. Але це ще складніше для жінок, адже це середовище не створено для того, щоб їхні голоси почули. Отже, жінки мають спланувати це заздалегідь. У деяких політичних системах існує поняття неофіційних радників, людей, яким можна довіряти. Це можуть бути члени сім'ї або друзі. Це люди, до яких можна звернутися, коли стає важко. Це своєрідна буферна зона, що відділяє людину від галасливого і хаотичного світу політики. Отже, наступна порада, яку можуть дати жінки, що досягли успіху жінкам, які на початку шляху, побудувати сильний імідж, розповісти світові про себе і подумати, чого хотілося б досягти. Щоб почати заздалегідь, можна використати соціальні мережі. Якщо середовище не дуже сприятливе, все одно знайдіть спосіб це зробити і зрозуміти, як і куди ви хочете рухатись. Отже, ваш особистий бренд має відповідати інтересам ваших цільових аудиторій. Переходячи до третього пункту, дуже-дуже важливо мати географічну базу підтримки. Це означає дві речі. Перша – система квот у більшості країн забороняє жінкам мати виборчий округ. Отже, вони змушені балотуватися на посади в національних списках або у горі списків, що означає, що вони не мають конкретної групи виборців, на яку можна орієнтуватися. Важливо це зрозуміти, адже географічна база підтримки – це ваш основний фокус. Треба знайти і зрозуміти свій виборчий округ і виборців у ньому. Зробіть своє ім'я відомим серед них. Не варто залишатися на національному рівні. Також, і Олено, ми з вами над цим працювали з багатьма кандидатками на посаду, важлива орієнтація на виборців. Жінки звикли вирішувати проблеми. Ми добре вміємо це робити. Ми вміємо бути посередницями і фасилітаторками. Це навіть природою зумовлено. Тому, коли ми потрапляємо в політику, ми не хочемо нікого виокремлювати в нашій діяльності. Отже, ми вважаємо всіх виборців нашою цільовою аудиторією, нашою підтримкою. Це корисна навичка після того, як тебе вже обрали. Однак під час кампанії це заважає. Вам треба зрозуміти, яка кількість виборців є вашою ціллю. Скільки голосів вам потрібно, щоб перемогти? І хто проголосує за вас? Думайте про конкретне місце і групи людей, які вас підтримають. Визнайте, що під час кампанії зустрінете людей, які не поділяють ваших музичних смаків, не люблять вашу улюблену їжу або улюблений колір. Також будуть люди, які за вас не проголосують, і це нормально. Дайте їм спокій під час кампанії. Ви можете повернутись до їхніх уподобань, коли вас оберуть. Добре подумайте, хто ваша цільова аудиторія, яка проголосує за вас на виборах? Це були перші три поради. Чи нам не потрібна пауза перед наступними порадами? Це багато інформації? Ні, це насправді добре, що ви ділитесь списком порад. Він настільки логічний, що навіть виглядає як формула перемоги. Так, це правда. Добре, коли є формула, яка гарантує позитивний результат в наші часи. А вже ж?
Отже, ще дві поради від жінок, які вже через це пройшли і заохочують інших робити те саме. Побудуйте міцну політичну мережу. Повертаючись до думки, що жінки вирішують чужі проблеми, ми також розв'язуємо власні проблеми. Ніколи нічого не потребуємо, не жаліємося. Ми не завжди думаємо про те, які команди нам потрібно побудувати. Будуючи команду в межах кампанії, вам не потрібно робити все самостійно. Я знаю, в школі вам казали, що ви маєте на все давати правильні відповіді, усе робити самотужки. Це не так. Вам потрібно будувати команду і міцну політичну мережу. Вона може містити людей, які з вами не погоджуються. Спілкуйтеся з ними, але також мобілізуйте ваших прихильників. Вони підтримують вас, тому що ваше лідерство варте підтримки. Це підводить нас до п'ятої поради в нашому списку. Ця порада – залучати чоловіків як союзників і прихильників наших поглядів. На це є декілька причин. Перше, чоловіки є частиною проблеми, тому вони мають бути частиною її вирішення. Ми не створювали патріархат і не можемо боротися з ним самотужки. Нам потрібна допомога чоловіків, щоб встановити рівність і підтримати її. Також, коли чоловіки підтримують рівні права, це надає процесу політичної ваги. Навіть якщо це дрібні, зовсім незначні питання. Отже, чоловіки мають бути частиною нашої мережі підтримки. Шеннон, це дуже важливі та цінні поради. Я впевнена, що за ними стоїть багато роботи і зусиль. Але ви так зрозуміло пояснили, як кожна з цих порад може допомогти досягти цілей і створює шлях до перемоги. Можливо, ви можете поділитись прикладами сильних кампаній жінок, які вам запам'яталися і найбільше вразили. Так. Перше, що я помітила серед успішних жінок, це стійкість, яку вони демонструють під час кампаній. У наш час ми спостерігаємо, що жінки-кандидатки стикаються з проблемами, які більш персоналізовані, штучно створені, сексуалізовані, аніж ті, з якими стикаються чоловіки. Але жінки, які здатні їх побороти, залишаються зосередженими на питаннях, які прагнуть вирішити. Для цього потрібні дві речі. Перша – окреслити свої цілі і питання, на яких ви зосереджені, та чому ви обрали саме їх. Чого ви хочете досягти? Завжди пам'ятайте про це. Для цього також важливі командна робота і планування, про які ми згадували. Переконайтеся, що ви працюєте пліч-опліч союзниками. Ми також спостерігаємо, що успішні кампанії контролюють ситуацію і наратив. Вони активно комунікують на всіх етапах. Цікава річ про жінок-кандидаток – це те, що чим більше виборці дізнаються про них, тим більше розвіюються стереотипи про жінок у політиці. А стереотипи існують дуже погані, деструктивні, шкідливі. Ми бачили під час кампанії Гіларі Клінтон, що стається з жінками, яких вважають надто амбіційними. Тому жінки мають активно спілкуватися з людьми, будувати свій імідж, комунікувати. Адже жінки зазвичай приходять в політику, щоб покращити світ, і люди мають про це дізнатися. Це важливий важіль, про який не завжди пам'ятають чоловіки.
Шеннон, я вам дуже вдячна. Це було надзвичайно корисно. Не тільки ці поради, але і ваша допомога жінкам в Україні та інших країнах. Я особисто знаю багатьох жінок, які скористалися вашими порадами спосібника, який ви допомогли нам підготувати. І завдяки цим порадам деякі з них досягли перемоги на виборах. Деякі ні, однак те, що вони прочитали в посібнику, включно з вашими порадами і порадами жінок з різних куточків світу, посилило їхню віру в себе. Вони знають, що варто намагатися ще і ще, адже вони потрібні своїм спільнотам, щоб змінити все на краще. Рада допомогти і дякую за таку можливість. Дуже цінно працювати у сфері демократичного розвитку, де ми знаємо, що світ можна покращити, незважаючи ні на що. Чим більше жінок ми залучимо, тим довше житимуть люди. Вода буде чистішою, освіта – кращою, будинки – теплішими взимку. Життя стає кращим, коли жінок обирають на керівні посади. Звісно, виграти вибори – це не показник успіху, а от діяти і казати важливі речі – це показник. Повністю з вами згодна. Можливо, на світ чекають ще багато криз, таких як ця пандемія. І хто, якщо не жінки, знає, як боротися з цими проблемами? Так, дякую.